Традиційна зустріч з владою. Афганці розповідають, як живеться їхнім ветеранським організаціям. Про все, що вдалося зробити, а головне – про проблеми. Представники найчисельнішої Хмельницької міської спілки ветеранів Афганістану нарікають на брак грошей, а ще на руйнування пам'ятника афганцям в обласному центрі. Мовляв, меморіал псують діти, які катаються поруч на скейтбордах. Відремонтувати пам'ятник має міська влада, але в разі чого допоможе і обласна. Принаймні, в цьому запевнив очільник краю Микола Загородний. За його словами, підтримка афганців була і залишається одним із пріоритетів діяльності влади. Обласним бюджетом передбачено цільові видатки: одноразова матеріальна допомога – 2 мільйони гривень, дороговартісне лікування – 3 мільйони гривень, зміцнення матеріально-технічної бази госпіталю ветеранів – біля 1 мільйона гривень, надання фінансової допомоги громадським організаціям – 525 тисяч гривень. Маю надію, що сьогоднішня ситуація в державі активізує співпрацю влади та громадськості, активу афганського руху задля вирішення тих проблемних питань, які ставить перед нами сьогодення. Представники Волочиської районної спілки афганців розповіли, кричущих проблем в організації наразі немає, хіба що потрібна фінансова допомога важкохворому члену спілки на проведення операції. Гроші потрібні і на підтримку інвалідів, кількість яких серед афганців щороку збільшується. Кількість інвалідів зросла майже в два рази, починаючи першої, другої, третьої групи. Сім'ї загиблих, якщо брати, то було в нас 111 сімей загиблих в Афганістані, 2 пропавших безвісті. На сьогоднішній день тільки 66 залишилося родин сімей загиблих. У Городоцькому і Динеєвецькому районах афганців підтримують відповідно районна влада і місцеве підприємство. Йдеться про виділення приміщення, укладання відповідної угоди про співпрацю і навіть про вирішення всіх проблем, так би мовити, за телефонним дзвінком. Ізяславські ветерани бойових дій планують відкрити музей, який хочуть розмістити у приміщенні контрольно-пропускного пункту колишньої військової частини. Члени Кам'янець-Подільської районної спілки афганців вже будують музей. А от представники Кам'янець-Подільської об'єднаної міськрайонної організації ветеранів Афганістану усі зусилля спрямовують на допомогу учасникам антитерористичної операції. Наразі чимало колишніх афганців Хмельниччини знову взялися за зброю і нині захищають суверенітет України на Донбасі. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.